Говорячи про молитву, не можна оминути тему духовного досвіду. Напевно, коли ми вдаємося до фахівців в різних галузях, чи то медицина, чи то технічна сфера, ми завжди хочемо потрапити до рук людей досвідчених, які точно не нашкодять нам, а навпаки допоможуть. І ось тут дуже перегукується те, що людина, яка перебуває тривалий час з Богом, вона набуває досвіду стосунку з Ним. Вона стає досвідченою. Цей досвід, який виражається в тривалому зв'язку з Богом, виливається також в дар духовної мудрості. Не варто дивитися на молитву тільки як на якусь разову акцію. Молитва – це радше послідовний ланцюг внутрішніх виборів, внутрішніх дій, які ми робимо. Простіше кажучи, коли у часі ранкової молитви, наприклад, ми приймаємо для себе рішення служити, любити, і тут же, вже від ранку, робимо певну внутрішню акцію. Наприклад, допомогти людині, яка в домівці є в мене, в спільноті. Потім робимо наступний крок. Слушно висловився колись блаженний Клементій Шептицький, що молитва – це зміст життя християнина. Нехай усе життя, як він говорив, буде часом молитви. І справді, коли ми молимося, ми стаємо досвідченими. І тут справа не тільки в тому, що ми можемо щось розказати про Бога. Бо ми зараз можемо почитати дуже багато, ми можемо побачити багато медійних матеріалів, які стосуються молитви. Але найважливіше, ми стаємо носіями Божого Духа. Ми передаємо Його. І Він передається щось схоже, як вода, яка розливається зі жбану, який є вщерть переповнений. Інколи поза нашим бажанням. І коли ми наповнені Духом Христа, ми, коли торкаємося будь-яких сфер, будь-кого в житті, чи то в зустрічах, чи то в нашій діяльності, чи в професійних життєвих ритмах, ми передаємо цього Духа. Це і називається духовний досвід. Бути досвідченим – це бути людиною також, яка має рани. В римські часи, коли воїн повертався з війни, то його оцілювали по шрамах. Якщо їх було багато, значить всі розуміли, що ця людина на війні точно не пасла задніх і не ховалася за спини інших. І тому вона є такою цінною, була завжди цінною, вона була воїном Христовим, який носив на собі живий, реальний досвід духовної боротьби. Досвід – це також досвід святих. Коли ми вдивляємося в ікони і лики святих, коли читаємо їхнє життя, вони просякнуті цим досвідом. І для того, щоб наш досвід був автентичний в молитві, нам варто вдивлятися в живі ікони носіїв благодатного життя, молитовного життя, і звіряти свій внутрішній духовний ритм, своє молитовне життя з їхнім досвідом, який є іконічним. Запрошую вас до досвіду. Досвіду непереминаючого, який тисячоліттями живе в церкві. Наповнюємося цим досвідом. А маючи його, ми безсумнівно, навіть цього інколи не бажаючи, мимоволі будемо ним ділитися. Бо неможливо щось утаїти, якщо глибинно це живе у нас.